Вже в цю неділю в ніч перед виборами в Україні відбудеться перехід на літній час. Перевести стрілки годинника необхідно з 30 на 31 березня в 3 години ранку. Таким чином прокинутися українцям у цей день доведеться на годину раніше. З переходом на літній час українцям доводиться звикати спати на годину менше, на роботі підлаштовуватися під новий графік. Призвичайтесь до такого режиму, кажуть люди, непросто. Звісно ж, впливає, бо дитина у школу ходить, і на дітей вам більше впливає. Правда, я вже не роблю, та на мене так впливає. Але коли діти, то на дітей впливає більше, бо дитина хоче довше поспати і не то дихнути, бо школу треба рано. Як-ніяк, треба людині постійно все перестроюватися, і людина не все, як кажуть, сприймає так, як тому хотілося. Так, звісно. Нічого не вижу, насложнень ніяких в цьому. Ну, взагалі, я сова дуже люблю, щоб довго днем поспати, а ночі більш так, щоб попрацювати. І, чесно, важко. Приходиться швидше просипатися зранку. Ну, якби не переводили годинник, я думаю, що поганого з цього нічого б не вийшло, а багатьом людям від цього стало би краще. Багато хто наголошує на тому, що варто скасувати взагалі перехід на літній час. Переводити буду, коли вже встану, віддихну, тоді я маю час спокійно перевести годину. Я вважаю, що ліпше один раз зробити і щоб до тої теми ніколи ся не вертати. Ні, зранку, коли встанемо. Я думаю, що не треба. Я думаю, що ні. У мене автоматично на телефоні переводиться, та мені не приходиться це робити. У Міністерстві охорони здоров'я, зокрема, неодноразово підкреслювали, що перехід на літній час не потрібен, тому що він порушує біологічний ритм людини. Наразі в Європарламенті так само розглядають питання про його скасування. У більшості людей воно викликає, так м'яко кажуть, дискомфорт. Щоб якнайшвидше пристосуватись, лікарі радять їсти і спати за новим часом вже в перший день переведення стрілок. Зазвичай перехід завжди відбувається з суботи на неділю, коли є запасний день, для того, щоб організму трошки буферно було легше в буфері часу перейти на нові організаційні моменти. Звичайно, це повноцінний відпочинок перед днем переходу на новий час. Це є нормально зібратися до сну, не переїдати на сон, постаратися повноцінно відпочити. В свою чергу психологи кажуть, в особливо важких випадках переведення годинників здатне викликати депресію, тому варто уважно ставитись до свого психоемоційного стану. Позаботиться своє емоціональне благополуччя. І якщо ми чуємо, що становимося немножко тривожні, немного капризні, немного у нас щось роздражає, вміти вовремя себе допомогти. Люди, у яких є якісь афективні стани, які вони обычно обостряються в цей період весенний-осінній, і тому їм рекомендація, звісно, обратитися вовремя за якоюсь лечебною допомогою, або припити якісь необхідні медикаменти. А для тих, хто на ці вихідні запланував мандрівку, також тим, хто зустрічатиме на вокзалі друзів або гостей, вже з 31 березня варто бути уважним та вчасно привести у відповідність час свого годинника, зазначають і у прес-службі Укрзалізниці.